І на Херсонщині Збройні сили звільнили ще одне село – Осокорівка Нововоронцовського району. Воно розташоване неподалік від адміністративного кордону із Дніпропетровською областю. Херсон вже понад місяць живе в окупації. Що відбувається у місті та області, запитаємо нашу журналістку Валентину Федорчук. І вона з нами вже на зв'язку. Валю, мої вітання вам. Розкажіть, будь ласка, про звільнення цього села, якщо у вас є якісь деталі, і загалом про те, як місто живе зараз. Так, вітаю. Ну що ж, чергове село, яке звільнене, ми відчуваємо підтримку і силу нашого ВСУ. Подробиці нам, звичайно, ВСУ не повідомляють, як звільнялися, але нас полює в першу чергу, щоб так само сміливо і впевнено вони дійшли і до інших сіл, і до самого Херсону, і щоб нарешті Херсон звільнився від цієї окупаційної навали просто. Зараз в області, там, де ще залишається окупована територія, рашисти повиставляли свої блокпости, перевіряють автівки, забирають автівки, бувають навіть такі випадки. Перевіряють документи. Так, також в місті виставляли буквально вчора блокпости майже по всьому місту. З якоюсь метою перевіряли документи у водіїв, когось шукали. Ходять по селам з певними списками атовців та теробороновців. Як повідомив наш мер Ігор Колихаєв, звідкись в них взялися ці списки насправді. І вони знають все про кожного, хто йшов в тероборону і хто був в зоні АТО. Тому з цими списками вони проводять таку собі фільтрацію населення, тобто виводять на розмови, викрадають. І досі продовжують чинити тиск на представників місцевої влади, тому що днями про свою відставку, таку змушену, заявив Віталій Немерець, це мер міста Каховка. Його просто під дулом автомату вивели з кабінету і сказали, що він більше не буде працювати, а на його місце поставили свою людину. Днями раніше, 12 березня, в такій же ситуації Олександр Тулупов, це мер Генічеську, вибачаюсь, також повідомив про те, що він покидає свою посаду, тому що працювати в таких умовах він не може. Була розмова з мером Скадовського Олександром Яковлєвим. Також він повідомив про те, що на нього був певний тиск, або ти співпрацюєш з російськими воєнними, або ти будеш сидіти у підвалі. Тобто постійно надавлюють на наших можновладців. Буквально вчора звернувся Євген Рищук, це мер міста Олешки, з повідомленням про те, що він нібито поїхав вивозити дитину свою до кордону, аби врятувати. Але, наскільки знаємо, напередодні в нього вдома також були окупанти, і видно була дуже серйозна розмова. Тому він завірив жителів про те, що живий мер – це краще, ніж мер в підвалі. Тому більшість з них намагаються дистанційно керувати, дистанційно підтримувати контакти з своїми підлеглими, ну, хоча б так. І, звичайно, від таких дій окупантів страждають не лише влада, а і звичайні жителі, тому що дуже багато людей було викрадено. І дуже багато людей було викрадено під час протестів. Багато хто з них досі не повернувся. Так, наприклад, в ще 24 березня так, було викрадено Миронюка Миколу. Це звичайний житель, він не військовий, не якийсь там активіст, просто звичайний житель, який прийшов на площу висловити свою думку, підтримати своє місто. І досі його не можуть знайти, зараз там з тим просто в паніці, власними силами намагаються його розшукати. І така ситуація з, ну, фактично десятками людей, тому що дуже багато людей зникають. І в селах, про що ми менш знаємо, і в місті після протестів дуже багато людей зникають. І це якісь і активісти, хто має якусь думку і може вплинути на думку людей. Тобто така от ситуація. В самому ж регіоні зараз
намагаються фермери почати посівну, але вона під дуже великою загрозою. Про це повідомив і наш мер Ігор Колихаєв. Він сказав, що фактично зараз немає можливості провести повноцінну посівну, і якщо ситуація не зміниться, просто Херсонщина не те, що на грані гуманітарної кризи, а просто може бути повноцінний голод. Тому що ну, ми розуміємо, що наші аграрії, вони фактично годують не лише Україну, а й інші країни. І якщо зараз вони не зможуть засіятися, не зможуть озиму зібрати, ну, тобто це буде просто крах, і ну, ми залишимося без фактично засобів для проживання, тому що це найголовніше, що зараз є. Валю, ще я вас запитаю. Ось остання заява була від радника керівника Офісу президента Олексія Орестовича. Він сказав про те, що російське командування зараз готується до оборони Херсона чи до здачі міста. Свіжа, мабуть, так, ви чули цю заяву. Які у вас там чутки ходять? Що ми бачимо наглядно, це те, що зараз сюди перекинули багато техніки в область. В самому місті їх кількість не змінилась, але вони дуже часто міняють дислокацію. Тобто, знаєте, ну так нагадує, як таргани налякані бігають. Тобто, цілком можливо, тому що ми розуміємо, що наші ЗСУ вже на підході, вже ось-ось їх давлять, і вони злякані насправді. Казав так Олексій Ростович про те, що нібито вони готують навіть Херсон до здачі. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це буде справа не одного дня, і так легко вони не здадуть цей напрямок. Для них це єдиний обласний центр, який вони намагалися і вдалося їм так захопити, скажімо так. Але, зрозуміло, це ненадовго. І захопити все, що вони можуть, це будівлю. А люди, вони досі налаштовані так, як... Ну, те, що ну, Херсон – це Україна, то навіть, знаєте, інших слів не приходить. Тому, звичайно, може бути таке, справді, що Херсон все-таки вони здадуть. Зрозуміло, дякую вам за інформацію, дякую вам, тримайтесь там. Херсон почули, Валентина Федорчук, як завжди, розповіла нам все в деталях, що відбувається в її рідному місці. Тримайтесь, Херсон – Україна.